Так, насправді. Нещодавно в нашій установі відкрито нове реабілітаційне відділення, тобто відділення фізичної реабілітації. Запит зараз на реабілітацію насправді дуже великий. Ми розуміємо, що наші захисники та захисниці, як ніхто, потребують тої реабілітації. Тому оновлення бази, оновлення умов, де проводиться реабілітація, вже в сучасних умовах, на сучасному обладнанні, звичайно, ту реабілітацію надавати і комфортніше, і приємніше для наших пацієнтів. Хочу сказати, що завдяки сприянню обласної адміністрації, обласної ради, нам було виділено 14 мільйонів гривень за кошти. Саме це кошти, за які були проведені тут ремонтні роботи. А також минулого року близько 8 мільйонів гривень обласна адміністрація виділила для придбання нашого реабілітаційного обладнання. Сьогодні на столі робили вправи, щоб почала працювати тут кістєвий сустав. Краще на пальчиках там, трошки, бо погано зжималися. Що ще? Прищепку збирали. Бо зовсім рука не працювала, так висіла просто. А зараз і шевелиться, і піднімається, і бере все в руку. В цьому залі ми навчаємо пацієнтів наново ходити або відновлювати правильну ходу. На майданчику проводиться реабілітація для наших пацієнтів. І всі пацієнти, хто можуть бути долучені до такої реабілітації на свіжому повітрі з використанням тих тренажерів, звичайно, вони всі долучаються і проводиться тут реабілітація. Програма енергозбереження триває з 2018 року. Дуже багато робіт виконано. Ми бачимо, що зараз будівля зовсім виглядає по-іншому. Це і ззовні, звичайно, покращило вигляд будівлі, але окрім того всього, енергозберігаючі технології ми вже відчуваємо, і вже зараз почався опалювальний сезон, і ми розуміємо, що ми можемо палити десь більше вночі, виключати опалення десь і економити більше в день, тому що дійсно енергозберігаючі технології, вони працюють.